Практичні заняття з цивільного захисту провели в Тернопільській гімназії імені Івана Франка. Рятувальники та правоохоронці навчали дітей грамотно і чітко діяти у надзвичайних ситуаціях, аби захистити своє здоров'я і життя. Не тільки в мирному місті, такому як Тернопіль, інших містах України можуть траплятися будь-які надзвичайні ситуації, будь-які техногенні чи природні явища відповідно до цього. Знаємо, що зараз йде антитерористична операція на Донбасі, і тому багато предметів привозиться звідси небезпечних. Дітей повинно популяризувати здоровий спосіб життя, тобто як правильно надавати допомогу, як поводитися в тих чи інших ситуаціях при знаходженні тих чи інших предметів. Як вміло надати цю медичну допомогу, наприклад, при отриманні якої людина може втратити власне життя. Тобто, я думаю, що це дуже корисно і дуже актуально на теперішній час. Урок безпеки провели для школярів працівники вибухотехнічного сектору Головного управління поліції в області. Коли в державі проходить антитерористична операція, тому дуже важливо дітям розповісти, які предмети є небезпечними, як вони виглядають, як поводити себе в таких ситуаціях, коли ви виявили такі предмети. Гімназисти мали змогу детально ознайомитися з будовою предметів, що несуть загрозу. Діти задавали багато питань про дію їх ураження та як мінімізувати небезпечні наслідки. Про необхідність таких занять зазначали не тільки викладачі, а самі школярі. У нас на сході України проходить війна, і зараз ми можемо навіть йти по вулиці, елементарно можемо побачити якийсь зовсім незнайомий для нас предмет, потрібно знати, як поводитися з ним. Потрібно, звісно, зразу зателефонувати до працівників Міністерства надзвичайних ситуацій або до працівників поліції. Є зовсім предмети, які я навіть не знав, що вони так виглядають, і це небезпечні. Я спочатку думав, що взагалі якась безобідна залізячка, яка не зможе нічого зробити тобі. Насправді це досить така жахлива зброя, яка забирає життя багатьох людей. Ні, це вибуховий пакет справжній.